В цьому році вона трошечки модифікована, ця програма, оскільки дозволено давати компенсацію, щоб діти купляли самі собі це житло. За ці кошти вони можуть купити тільки житло. Вони собі підбирають в межах Хмельницької області. Вони собі підбирають житло, чи це місто, чи це село. Вартість відповідно до розрахунку по формулі 354 тисячі. В цьому році у нас уже виділені кошти на всі райони, на 75 чи квартир, чи будинків 75 особ. На сьогодні куплено уже 23. Ще не отримали кошти на рахунок діти 18, оскільки у нас були додаткові кошти.